Людей здавна тягнуло до неба, відірватись від землі, спробувати, яке воно відчуття польоту. Та якщо більшість про це тільки мріють, то наважується піднятись у височінь лише одиниці. 23-річний парапланерист Василій Вакій із села Терново на Тячівщині багато років марив небом побачити навколишні гірські краєвиди з висоти пташиного лету, наблизитись до хмар, отримати яскраві емоції та неповторні відчуття свободи і невагомості. Василь робив усе можливе задля того, щоб здійснити свою юнацьку мрію. Це, все стало змічти. Потім став дивитися в інтернетах, постійно в Ютубі сидів, дивився, як літають, раз дивився на дельтапланів, поки що лише мріяв про те. Хотів дуже піти, як би, вчитися. Усе необхідне спорядження Василь Самотужки придбав за гроші, зароблені в Чехії. Спочатку купив парашут і парив над сільськими пагорбами. Згодом у тій же Чехії придбав мотор і почав опановувати параплан, переглядаючи відео з Ютуба. Спочатку вдалося не все. Але наполегливість та віра в себе перемогли. А більш детально нюансам цієї справи Василя навчив колега-інструктор зі столиці. Так постійно, постійно Дома катався, катався. А потім вже якби поча спілкуватися з Києві, там знайшов, якби друга вже теж пілота. Він ä, сам вчить, Він мені це все з тим допомог. Я зробив якби посвідчення пілота. Параплан це надлегкий літальний апарат. Зверху розташований купол, що нагадує форму крила літака. Він підтримується стропами, в яких сидить пілот. А щоб полетіти, треба просто розбігтись і набрати злітну швидкість. Звісно, в небі треба враховувати багато умов. Головне це сприятлива погода. Не можна літати під час грози та сильного вітру. Пілот запевняє, усе спорядження якісне та безпечне. Для страховки використовує і запасний парашут. Василь розповідає: в середньому політ триває близько. Години. Літає в основному в околицях Тернова та Нересниці, а якось піднявся на висоту в півтора кілометри. Найдовша була відстань в мене в другому злитів на гору Апецьку, і запаць Апецьки прилетів сюди. Вже наступне стоїть у мене таке, що хочу полетіти в хмар. Няк не можу піймати ту погоду. Треба, щоб низька дуже хмарність була. Ну, треба все урахувати. Нещодавно Василь склав іспит, щоб отримати сертифікат пілота. Тож надалі планує вперше на Тячівщині організувати польоти на параплані в тандемі. Хочу запускати, щоб катати у нас тут туристів. У нас ну, немає такого. Юнак ділиться відчуття в небі ні з чим не зрівняти, і вони однозначно варті того, щоб наважитись на політ. Головне не нехтувати правилами та постійно вдосконалювати майстерність.